Кажуть, кажуть. Ой, мені тітка, а її чоловік, а в нього там зв'язки. Ти такому не довіряй. Купа людей дивиться, і в них це от old school. Від тилу дуже багато чого залежить. Середній донат таки просів. Армія отримується за наші податки. От ви нам не помогли, і в мене тут люди загинули. Ті люди, які донатили, вони і продовжують донатити. Русські не дуже креативні в своїх ІПСО. Добро ділають тихо, все остальное театр. Немає маленьких донатів. Є різні можливості. Кажуть.